Щойно міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков проінформував членів уряду України про проведення спеціальної операції Національної поліції України, Державної фіскальної служби України за підтримки Генеральної прокуратури. Внаслідок проведення даної спеціальної операції, вперше, нашою правоохоронною системою виявлений найбільший архів сім'ї Януковича і його безпосередньо. Я також звертаюся до Міністерства юстиції, до Міністерства закордонних справ України і до всієї правоохоронної системи, в тому числі і до нашої служби по боротьбі з відмиванням коштів. Наскільки я був поінформований, відмивання коштів здійснювалось не тільки через західні банки, а там є інші юрисдикції, ніж юрисдикції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Тому це означає, що нам треба буде попрацювати з іншими країнами, куди виходили кошти з України, з державного бюджету, для того, щоб отримати відповідну правову допомогу. І таке звернення також я підтримую через Генеральну прокуратуру України, так як вони відповідальні за те, щоб інші правоохоронні органи інших країн надавали нам правову допомогу і розкривали інформацію в доведенні до суду і винесенні правосудного вироку по відношенню до цієї справи.